сестри? Іноді. По документах наче так. Але не точно. Сестра чудила, а я за нею заступала. Так. Там ракети по Києву падають. Війна почалась. Кажу, мама, яка війна? Тут не треба говорити, як мене чи ти застрелили п'яні зесики, і через це я пішла в трійку, чи не треба. Можеш розказати. А ти не розповіла, чому ти в Америку виїхала в 15-му році? Ти з Західної України, ти з Львова? Кажу, ні, я з Житомирської області. І такі, вже почали селюків на всеукраїнські олімпіади відправляти. Я просто розумію, наскільки змінилась війна, я це все відчуваю. Коротше, рік в піхоті я пробула, як ти думаєш? А можна буде зняти, як сестра вкаже свій банк? Все. Пора вриватися. Літо, двіж, я це штурмував. Мене звуть Вікторія, позивний Торі. Я працюю медиком на евакуації з 2-м штурмовим батальйоном 3-ї окремої штурмової бригади. Мій позивний Рис. Я бойовий медик взводу, розвідувального взводу 2-го штурмового батальйону. Вона мені зламала руку, коли мені було 3 роки. Я не спеціально. Ми грали в реслінг. Ми любили дивитися реслінг, що це не було на QTV. на QTV. Але сестра була в разів 4 більше за мене тоді. Ну так. Так. Мені було 8, я була більше. Вона думає досі, що я це зробила спеціально, але ні. Да. Я була маленькою хуліганкою. В маленькому містечку на Житомирщині. Від мінтів тікала. Все як положено. Ну, сестра все одно випустилася з золотою медаллю. Вона була відмінницею, дуже розумною дівчиною, вступила в найкращий університет України. Я дивилася на неї і зрозуміла, що теж треба займатися навчанням. Але вона розумніша, якщо що. Ні, навпаки, я думаю. Після 11 класу поїхала в Київ. Сестра залишилась сама. Тоді ми почали дружити. Життєстверним, напевно, була це революція в 14-му і початок війни. Приймала в цьому участь, ми там і бруківку розбирали, і допомагали на Майдані самому. Під впливом батьків, на жаль, вони змусили мене поїхати з Києва, коли почалися більш активні там дії. Насправді, до 22-го року я себе дуже сильно картала, що я ніяким чином не стала частиною цієї визвольної війни, назвемо це так, яка почалася ще в 14-му році, грубо кажучи. Знаючи, що ти робила в Києві, я теж збігала з уроків, і у нас там були свої міні-протести біля міської ради. Я тоді дуже тобою пишалася загалом також, тому це трошки мій світогляд підкрутило. Світло. Було 2 важких 300. Ми їздили лише один медик і один водій. Тобто я була одна з 2 важкими лежачими 300. Один з тих 300, у нього подвійна ампутація ніг. І він просто був важкий, нестабільний, відключався в дорозі, і тому трошки було присутнє хвилювання. Час. Годину тому більше. Десь 2:40. 2:40? Ночі? Закрила? Так. Стартуємо. Так, Торі, придержуй їх по цій дорозі, буде тіліпати. Це було важко, тому що перед цим 2 евакуації, які були, 300-й не доїхав до нас, він загинув в М113. І знову є 2 важких 300, тобто ти намагаєшся максимально включитися, щоб довести їх. Ми тепер з ним дружимо. У мене взагалі, мабуть, єдині друзі, що з'явилися там після певного моменту на війні, це всі 300-ті, з якими ми познайомилися на еваці і тепер дружимо. Може, я почну з історії? Я просто пам'ятаю, 14 лютого 22-го року ми говорили про те, що ти будеш робити, якщо почнеться повномасштабне вторгнення. Це не пам'ятаю. Я пам'ятаю це. Ти казала, що ти збираєш рюкзак. Я його не зібрала. Але 14 лютого ти його збирала. Я нічого не зібрала. Але не тривожний рюкзак, типу, піти там ховатися десь. Вона збирала тактичний рюкзак вже тоді. Повномасштабку я зустріла у вигляді директора відділу контенту сервісу інтернет-телебачення. Було кілька найбільших сервісів інтернет-телебачення. Це був Мегого, Світ ТВ, ОЛЛ, і от ми були 4-ми. Я працювала в Morgan Stanley, це той мовний Уолл-стріт. Це найпрестижніша, яка тільки може бути робота в фінансах в Америці. Це топ, куди люди роками намагаються
попасти. Я мала до неї їхати літом 22-го року. У мене в червні так було заплановане інтерв'ю для того, щоб я отримала візу в Америку. Але в червні ти була на Запорізькому вже напрямку. І в квітні там був. Ну, мені вибір зробити було дуже просто. В 22-му році, будучи в Києві, це було зрозуміло, що я буду робити. Питання просто у формі, як це станеться. У Вікторії це був більш свідомий і усвідомлений вибір. І в неї на кону стояло більше, ніж у мене. Я була на робочому дзвінку. Все, мені почали всі дзвонити, писати, говорити, що пише повномасштабка, і теж спочатку нічого не вичекала. Сестрі дзвонила, вона набрала трубку. Я вже думала, що вона вже десь там воює, відбиває накати. Чесно. Я спробувала потрапити в якусь місцеву ТРОшку в Києві, там була черга, вони сказали, беремо тільки з досвідом. Я така, окей. Є зараз друг. Вже 25 числа казав, приганяй сюди і будемо щось робити. Ну, я така, все, батьки, давайте я приїду, буду допомагати. Батьки такі, ні, треба багато чого купувати, треба гроші. Я така, о, це в мене є, це я можу допомогти. Я почала допомагати фінансами, робити локальні збори в Америці. А насправді вона повністю в 22-му році вдягнула мене, типу там вбрання, одяг якийсь, там фліски, підсумки і всякі інші речі. І закінчуючи тим, що вона багато всякої тактичної медицини і так далі відправляла додому батькам, і батьки. Це був як маленький хаб, який збирав аптечки для всіх знайомих, хто кудись йшов воювати. Коли ще раз приїхала, вже я довший час побула в Україні тоді, познайомилася з побратимами моєї сестри. Це люди, з якими я хочу асоціюватися, це люди, з якими я хочу бути на стороні одній. Я про це з мамою нам говорила, потім подала тобі. Я кажу, сестра, можеш відійти? Ти відійшла, і я запитала, в тобі є знайомий госпітальєр? Пам'ятаєш це? Ну, сестра контужена. І здесь тобі треба зробити от флешку з твоїми спогадами, поки ти ще все не забула, і десь її покласти. Я буду вести нотатник. Добре. Я запитала сестри, чи знає вона когось зі шпиталєрів, вона запитує, навіщо тобі. І я сказала щось типу, ну, я думаю приєднатися, я думаю прийти в Україну і приєднатися, бути медиком евакуації. Сестра, я пам'ятаю паузу кілька секунд, і вона каже, та, є знайомі. Ну, просто ніякої реакції от такої, там, чи засудження, чи що, чи там якось нерозуміння. Просто от, так кілька секунд паузи, каже, так, є, я їм напишу. Це було круто. А чого я маю засуджувати? Ти доросла людина, ти робиш свій вибір. Так. Були без сильно великих подій. Перші 2 тижні мої на війні звикала. Я собі уявляла, що ми там будемо жити в якомусь окопі і там, не знаю, їсти щурів. Я гіперболізую. Я була на Запорізькому напрямку, там саме де була трійка, але після того, як вони звідти вийшли, я була на Авдіївському напрямку довгий час, до того, як там була трійка, у 23-му році, з різних сторін під'їзду до Авдіївки. І вже потім з трійкою на Бахмутській кампанії на Авдіївці, на Орлівці, Семенівці, потім на Лимані і на Харківському напрямку. З літа 23-го. В серпні. Так, да, з 1 серпня. Бач, я пам'ятаю деякі речі. Ти дивуєш мене? Починала я свій шлях в ССО «Азов Київ» медиком на евакуації. Тобто у нас був свій екіпаж. Дуріли з розуму, тому що було дуже мало на той час роботи. Потім починала ставати 3-ю штурмовою бригадою. Зробила все можливе, аби потрапити в піхоту. Типу, я всіх людей навколо для того, щоб мене забрали в піхоту. І так я стала бойовим медиком взводу в 1-й штурмовій роті. Майже весь Бахмут я була медиком взводу. Тобто спочатку, коли десь там у нас була позиційка, я сиділа як медик з рюкзачком на CCP-шці умовній. А потім, коли почались штурми, я ходила з штурмовою групою як медик. Надавати допомогу безпосередньо після того, як люди отримують поранення. І штурмувати посадки. І штурмувати посадки. Цю дорогу намагалася зробити так, аби десь потрапити на якусь двіжуху, будучи ще на еваках. Ну, мене ніхто не відпускав через те, що я була дуже важливим членом команди.
а не через якісь інші думки, які ви могли подумати. Але дивування інших людей було присутнє. А я кудись переміщалась, запригую до тіпів в окоп, він такий на мене дивиться, я на нього дивлюсь. Він каже, що, дівчина? Да. Він каже, не очікував на штурмі побачити дівчину. А я кажу, ну буває. І побігла собі далі. Це було в березні 23-го року. Пацани йшли до того місця, де були наші позиції. Я була чуть на оттяжці, і вони знайшли заблудшу душу. Как с тобой обращаются? Вообще отлично. Тебе всё. сохранили Так, ногу только что. Я тебе Ты сохранил это понимаешь? Понимаю. Він стверджував на той момент, що він просто поняв, що його підписали на якусь ліг десь збоку в посадці і лежав, ждав, поки його знайдуть. Ми з ним потусили трошки. Приїхав наш комбат Сліп, забрали його. Сліп ще сказав фразу «Видиш, за нас навіть жінки воюють». Якось так. Мені полонений навіть свою іконку подарував. Це воно не в мене. Я тобі її подарувала. Ти теж забув? Мені здається, все. Вона точно придумає історію. От якраз на період літніх штурмів 23-го року Вікторія доєдналась до нашого батальйону. А до цього, в принципі, всю бахмутську кампанію Вікторія вже була в госпітальєрах. І ми десь час від часу перетиналися, або ми до неї їздили, або вона до нас приїжджала. Мені дуже імпонувало бути ближче до сестри і до друзів. У мене тоді всі, в принципі, друзі були в 3-й штурмовій. І навіть коли я працювала на інших напрямках, там я працювала під Пісками, наприклад, і там в мене було 2 дні вихідних між чергуваннями. Я просто їздила в Краматорськ. Всі вихідні свої, там, де я мала відсипатися, я проводила з трійкою. Грали теніс в Покровську. Да, у Покровську теніс грали. Дуже гарний корт. Ніхто не вмів грати теніс, у нас були ракетки і м'ячі. І Вікторії досвід піврічний, напевно, чи річний гри в теніс в Америці. І, коротше, Покровськ було дуже класне місто. Останнім часом я більшою мірою виконую функцію як в управлінні взводу. Я допомагаю з підготовкою, я допомагаю з іншими речами, де в мене є досвід, вчусь щось сама і зрощую майбутнє покоління, називаємо це так. Ми спостерігаємо за тим, як намагаються розвиватись личинки розвідників. Поки в них виходить погано, так як я вірю в щось краще, ймовірно, личинки перетворяться в маленьких розвідників скоро. Жити вони не сильно хочуть, судячи з того, як вони крутять турнікети. Ну, побачимо, все вийде. Бо я знаю, для багатьох ти була там першою дівчиною, яку вони бачили на штурмі, яку вони почали поважати як піхотинця. І ти дала такий хороший старт для дуже багатьох дівчат, я думаю, загалом в бригаді. І для мене точно. Дякую. Це для тебе. Прошу, звертайся. Я також займаюся проєктом АБ3ТЕК. Це проєкт бригадний, який має себе за мету поєднати всі технології, які є в бригаді, працювати точково в плані впровадження нових технологій, покращення розвитку тих технологій, які розвиваються всередині бригади. Ці інновації, які створюють безпосередньо військові на передовій. А я, до речі, хотіла, коли була маленька, бути лікарем. Я хотіла бути космонавтом. Планети, це от все, але потім стала географом. Блін, в мене була якась історія, я забула. З війни чи до війни? Бабуся хотіла, щоб я була медсестрою. Блін, диви, як все сталося, цікаво. Ти зробила такий самий вибір зараз? Ти зробила 20 вибір? Так. Інший на той момент я не знаю, що би було. Типу, це реально найліпше рішення, яке я тоді прийняла. А які недоліки? В туалет незручно ходити. Ну, типу, це от прям проблема. Це єдине, що ти придумала? Ну, типу, це перше, що на думку прийшло. Ну, от попробуй з фартухом і по коліна. Оце от з цим от всім в туалет сходить. Ну, типу, хлопчику простіше, він там бутилочку підставив і все в нього вийшло. Я не спорю, я просто кажу, що ти придумала. Мені здається, вони очікували, що у нас буде цікавіше щось, не знаю. Думаю, так. Моя сестра минулого року була в списку Forbes з 30 до 30. А моя сестра цього року була в УП-100 жінок. Лідерок, я не пам'ятаю, як там точно називається нагорода. Жінок.
То так. Вагнерівець, до речі, розказував нам про Степана Андрійовича і казав, що він класний мужик. Учитесь, вы столько не знаете об Подготовлене шоу. Я надурила, що я хотіла бути космонавтом в дитинстві. Я Ти хотіла. так говориш, ніби логічно говориш, але насправді ти хотіла в піхоту не тільки через те, що там ти будеш надавати допомогу краще. Ти хотіла піхоту, бо ти хотіла піхоту. Я хотіла двіжа. Я хотіла війну воювати, а не на машинках кататися. І надавати допомогу.